Розділ п'ятий. Та ось настав день, коли я також довідався, що в Софії такого незвичайного, якось уранці юнатан сказав. Сьогодні ми поїдемо в гості до голуб'ячої королеви. Чудово, зрадів я. А що це за королева? Софія, відповів він. Це я її так жартома прозиваю. І скоро я збагнув чому? До тюльпанового двору, де мешкала Софія, був добрий шмат дороги. Її хата стояла з самого краю вишневої долини. Зразу за нею здіймалися високі гори. Ми приїхали до неї верхи рано вранці. Софія стояла на подвір'ї і годувала своїх голубів, білих, як сніг голубів. Побачивши їх, я згадав того білого голуба, що сидів у мене на підвіконні колись давно, мабуть, тисячу років тому. Пам'ятаєш? шепнув я юнатанові, чи не котрись із цих голубів позичив тобі пір'я, коли ти прилітав до мене? Так, відповів юнатан. Як же інакше я зміг би прилетіти? Тільки Софійні голуби здатні літати небесними просторами, хоч як би далеко. Голуби, лопочучи крильми, оточили Софію, немов біла хмара. «Отака й має бути голуб'яча королева, подумав я. Аж тепер Софія помітила нас. Вона привіталася з нами ласкаво, як завжди, але сама була невесела, навіть дуже сумна і відразу сказала Юнатанові тихим голосом Вчора ввечері я знайшла Віоланту мертву зі стрілою в грудях. Там вище, у Вовчій ущелені, і записка зникла. Юнатан потемнів з виду. Я ще ніколи не бачив його таким засмученим. Я його не впізнавав, і голосу його теж. виходить. Я так і думав, сказав він. У вишневій долині є зрадник. Так, є, погодилася Софія. Хоч я все не вірила в це. Але тепер я розумію, що так воно і є. Я бачив, як їй тяжко на душі. А проте вона обернулася до мене і сказала Ходімо, Карле, однаково треба показати тобі, як я живу. Софія мешкала в тюльпановому дворі сама зі своїми голубами, бджолами і козами. На грядках у неї росло стільки квіток, що ніде було ступити. Поки Софія показувала мені своє господарство, юнатан копав грядки і виривав бур'ян, як звичайно навесні. Я оглянув усе велику Софіїну пасіку, тюльпани і нарциси, її цікавих кіз. А сам весь час думав про Віоланту і про те, хто її міг застрілити в горах. Невдовзі ми повернулися до юнатана, який так завзято рвав бур'ян, що пальці в нього стали геть чорні. Софія сумно подивилася на нього, помовчала, а тоді сказала Слухай, мій любий садівниче. Мабуть, скоро тобі доведеться братися до іншої роботи? Розумію, відповів юнатан. Бідолашна Софія. Вона, звичайно, була дужче стурбована, ніж хотіла показати. Вона все поглядала в напрямку гір так схвильовано, що і я стривожився. За чим вона стежила? Кого виглядала? Невдовзі. Я довідався про це. Софія раптом сказала Он вона, дякувати Богу, палома не пропала, то прилетіла одна з її голубок. Спершу видно було над горами тільки маленьку цятку, та скоро голубка вже опинилася біля нас і сіла Софії на плече. Ходімо, юнатане, квапливо сказала Софія. Іду. Але Хрущикові, тобто Карлові, тепер теж треба все знати, сказав юнатан. «А вже ж», – відповіла Софія, ходіть обидва швидше. Вона квапливо рушила попереду до хати, завела нас до маленької кімнати поряд із кухнею, засунула двері на засув і зачинила віконниці. Хотіла бути певною, що ніхто нас не почує. І не побачить. Паломо, серденько моє, сказала Софія, може, ти принесла кращу звістку, ніж останнього разу? Вона засунула руку під голубчене крило, витягла невеличку трубочку, а з неї витрусила скручений папірець, схожий на той, якого при мені юнатан витяг із кошика і сховав до нашої скрині. Читай мерщій, схвильовано мовив юнатан. Софія прочитала записку і на самохід зойкнула. Вони спіймали Урвара, сказала вона. Тепер не залишилося нікого, хто справді може щось зробити. Софія віддала записку Юнатанові. Прочитавши її, він ще дужче потемнів на виду і сказав. Зрадник у вишневій долині. Як ви гадаєте, хто тут може бути таким негідником? Не знаю, відповіла Софія. Ще не знаю. Та хоч би хто він був, нехай Бог боронить, коли я дізнаюся. Я слухав їхню розмову і нічого не розумів. Софія зітхнула, а тоді мовила. Поясни все Карлові. Поки я приготую вам сніданок. І вона вийшла до кухні. Юнатан сів на долівку і прихилився спиною до стіни. Він трохи помовчав, дивлячись на свої замащені пальці. Потім сказав Тепер, коли Софія дозволила, ти довідаєшся про все. Слухай. Він багато розповідав мені про Нангіялу і до того, як я прибув сюди, і після того, але не такого, як я почув тут, у Софіїній кімнатці. Пам'ятаєш? почав він. Я казав тобі, що у вишневій долині жити легко й просто. Так було і так повинно бути, але тепер усе змінилося. Бо коли в іншій долині життя тяжке і нестерпне, у вишневій воно також стає тяжким, розумієш? Хіба тут не одна долина? спитав я. І юнатан розповів мені про дві зелені долини Нангіяли, розташовані серед величних гірських хребтів, про вишневу і шепшинову долини. З усіх боків оточені високими дикими горами, які важко перейти, коли не знаєш непомітних і небезпечних стежок. Але мешканці обох долин знають ті стежки і вільно спілкуються між собою. Чи радше спілкувалися досі, додав Юнатан, бо тепер ніхто не може ні пробратися в шепшинову долину. Ні вибратися звідти, крім Софії не голубів. Чому? спитав я. Бо шепшинова долина вже не вільна земля, сказав Юнатан. Вона опинилася в руках ворога. Він глянув на мене так, що я зрозумів, як йому не хочеться лякати мене. І ніхто не знає, що буде з нею далі, додав він. Мені стало страшно. Я ходив собі скрізь так спокійно, думав, що в Нангіялі нема ніяких небезпек, а тепер аж увесь похолов. Що ж то за ворог? спитав я. Його звати Тенгіл, сказав юнатан таким тоном, що те ім'я прозвучало гидко і зловісно. А де він живе? Знову спитав я. Тоді юнатан розповів мені про карманяку, землю, що лежала вище, серед верховин прадавніх гір за прадавньою річкою. Там володарював тенгіл, жорстокий, мов дракон. Я злякався ще дужче, але не хотів показати цього. Чому ж він не сидить собі в прадавніх горах? Спитав я, навіщо йому нищити нангіялу? Утім, той річ, якби хтось пояснив, навіщо, то пояснив би й багато чого іншого. Я не знаю, чого його треба руйнувати все навколо. Але це правда. Він не дає людям долин жити так, як вони жили. Йому потрібні раби. Юнатан замовк. І знову глянув на свої замащені руки. Потім пробурмотів собі під ніс, але так, що я почув його, якби в того нелюда не було ще й катли. Катла. Не знаю чому, але це ім'я здалося мені ще страшнішим за все, що юнатан розповів. І я спитав його Що це за катла? Проте юнатан похитав головою. Ні, Хрущику, я знаю, що ти вже й так наляканий. Про катлу я тобі не розповім, бо ти не заснеш. Натомість він розповів мені дивні речі про Софію вона очолює нашу таємну боротьбу з Тенгілом, сказав юнатан. Розумієш, ми боремось проти нього, щоб допомогти Шепшиновій долині, хоч доводиться боротись таємно. Але чому цю боротьбу очолює саме Софія? Тому що вона сильна і розважна, пояснив юнатан. А ще тому, що вона нічого не боїться. І ти теж нічого не боїшся, сказав я. Він трохи подумав, а тоді мовив так, я теж не боюся. О! Як би я хотів бути таким відважним, як Софія і юнатан, а я був такий наляканий, що в мене всі думки вилетіли з голови. А про те, що робить Софія, і про її голубів, які переносять таємні звістки через гори, всі знають? спитав я. Тільки ті, про кого ми певні, що на них можна покластися, відповів юнатан. Та між ними виявився зрадник. І через нього може загинути все. Очі його знов потемніли, і він похмуро сказав Віоланта летіла стаємним листом від Софії, коли її підстрелено. Якщо той лист потрапить до рук тенгіла, багато хто в Шепшиновій долині буде рокований на смерть. І я подумав, як це підло підстрілити голуба білого. І невинного, навіть коли він летить із таємним листом. Раптом я згадав, що лежить у нашій скрині, і спитав Юнатана, навіщо ми тримаємо ті таємні повідомлення у себе вдома адже це небезпечно. Так, небезпечно, відповів він, хоч іще небезпечніше тримати їх у Софії. Якби у вишневу долину прийшли тенгілові розвідники то найперше вони кинулися б шукати їх у неї, а не в її садівника. Якраз і добре, пояснив юнатан, що ніхто, крім Софії, не знає до пуття, хто він, власне, такий, що він не тільки садівник, а й найближчий її помічник у боротьбі з Тенгілом. Софія сама так вирішила, сказав юнатан. Вона хоче, щоб у вишневій долині про це ніхто більше не знав. Тому й ти повинен заприсягтися, що мовчатимеш доти, доки Софія оголосить про це сама. Я заприсягнувся, що швидше помру, ніж зраджу комусь те, що сьогодні почув. Ми поснідали в Софії, а тоді поїхали додому. Того ранку не лише ми були в дорозі, ще хтось рушив із дому. Ми зустріли його на стежці, тільки но виїхали з тюльпанового двору. Того рудобородого. Як же його звати? Здається, Губерт. Он як? Ви були в Софії, сказав він. І що ж ви там робили? Попололи її грядки, відповів юнатан, показуючи свої замащені пальці. А ви їдете на полювання? І собі спитав він. Бо Губерт тримав перед собою в сідлі лука. Так, я хочу полювати кілька диких кролів, відповів той. Я згадав про наших кролів удома і зрадів, коли Губерт поїхав своєю дорогою. Краще його не бачити. А хто такий цей Губерт? спитав я. Він тобі подобається. Юнатан хвильку подумав. У всій вишневій долині він найкраще стріляє з лука. І більше нічого не сказав. Він підострожив коня, і ми поїхали далі. Листа, якого принесла палома, юнатан узяв із собою. Він засунув його в шкіряну торбину і сховав під сорочку. А коли ми приїхали додому, переклав у потаємну шухляду скрині. Але спершу дав мені прочитати там було написано Учора схопили урвара і ув'язнили в печері катли. Хтось із вишневої долини виказав його схованку Серед вас є зрадник. Довідайтеся, хто він? Довідайтеся, хто він. ще раз проказав юнатан. Я й сам би хотів довідатись про це. У листі було написано ще щось, але вже таємною мовою, якої я не розумів, і юнатан сказав, що мені й не треба розуміти. Це, мовляв, мова, яку знає тільки Софія. Зате він показав мені, як відчиняється потаємна шухляда в скрині. Я кілька разів відчиняв і зачиняв її. Потім юнатан зачинив її сам. Замкнув скриню і знов поклав ключа в стару ступку на полиці. Цілий день мені не сходило з думки те, про що я довідався. І вночі я теж погано спав через це. Мені приснилися тенгіл, підстрелені голуби, в'язень у печері катли. І я так закричав уві сні, що сам прокинувся. І тоді... Вірте мені, чи ні, я побачив, що хтось стоїть у темному кутку біля скрині. Він теж злякався мого крику і зник у дверях, мов чорна тінь, ще й не встиг я прокинутись як слід. Все це відбулося так швидко, що я подумав, чи, бува, не сниться мені далі сон. Я збудив Юнатана і розповів йому про все, але юнатан заперечив ні, Хрущику. То був не сон. Тобі той чоловік не привидівся. То був зрадник.